Вітаю вас, друзі! Сьогоднішній ранок приніс нам дуже хороші новини, тому що коли додається хоча б трішечки справедливості у цьому світі, це завжди добре. Сьогодні вранці у місті Ставрополь, ви, напевно, можете і не знати, де це на мапі, це не важливо. Важливо те, що у місті Ставрополь було ліквідовано воєнного злочинця Заура Гурцієва, який також був заступником голови міста Ставрополь, і підірвали його у дуже цікавий спосіб. До нього підійшов, напевно, його знайомий чи його сусід із гранатою. Він, може, не знав, що у нього граната, і вони разом удвох і підірвалися. Тож, як ви бачите, тактику камікадзе можна використовувати не тільки ФСБшникам. Хоча хто зна, може ФСБшники його і підірвали. Ми, люди маленькі, поза політикою, як відомо, ми можемо чогось не знати. Але чому такою важливою є ліквідація цього покидька? Тому що цей покидьок був особливо шанований Владимиром Путіним. Це Путін його призначив на оцю посаду заступника міського голови чи мера Ставрополя. Тому що раніше Заур Гурцієв командував повітряними атаками на Маріуполь. Тоді, коли росіяни намагалися і зрештою його, на жаль, захопили, знищили, вбили дуже багато людей, так от саме цей покидьок координував повітряні атаки і зичимо йому тепер опинитися у пеклі. Как человека, который прошел свой путь от курсанта до командира отдельного подразделения, от человека, которому доводятся готовые решения, до человека, который принимает те самые решения. Нехай тепер він ухвалює рішення, до якого ступеню просмаження мають його смажити чорти у пеклі. Тим часом Трамп і далі висловлює велике невдоволення діями так званої Російської Федерації і повітряними атаками на Україну. Я дуже розчарований тим, що сталося. Кілька ночей, коли людей убили під час того, що можна назвати переговором. А росіяни і далі тягнуть час і просто насміхаються із Трампа. Помічник Владимира Путіна Ушаков мало не прямим текстом сказав, що Трамп – це просто якийсь дурачок. Знаєте, він не розуміє, що він каже. Він не знає, що от насправді це українці погані. До кінця не розуміють, що ми б'ємо виключно по об'єктам воєнної інфраструктури або по об'єктам ВПК. Зруйновані житлові будинки в Одесі, у Умані, у Дніпрі. Удар по Сумах на Вербну неділю. Вбивство дітей у Кривому Розі. Нагадаю, тоді росіяни вбили 9 дітей. Стерті із лиця землі цілі міста, але при цьому ці довбні і далі продовжують розповідати, як вони не атакують цивільні об'єкти. Немає тут нічого дивного у тому, що вони далі повторюють як мантру оці виправдання своїм воєнним і злочинам проти людяності. Ми із вами, друзі, не повинні дивуватися. Ми маємо й далі допомагати українському війську, щоб російські мерзотники дохли у промислових масштабах. Я закликаю вас узяти, можливо, натиснути на паузу це відео і в описі знайти реквізити та задонатити на Русоріз, щоб російські загарбники дохли. Ну і щоб не пропустити нові випуски, підписуйтеся на мій канал. Поговоримо зараз про ті самі переговори. Наша делегация во главе с Владимиром Мединским готова представить этот меморандум делегации Украины и дать необходимые пояснения в ходе второго раунда возобновленных прямых переговоров в Стамбуле в ближайший понедельник, 2 июня. Росіяни і далі тягнуть час. Але давайте про все по порядку. 2 тижні тому у Стамбулі відбулися так звані переговори. Єдиним позитивним підсумком цих переговорів став обмін військовополоненими та цивільними за формулою 1000 на 1000. І все. Але сторони домовилися, що буде підготовлено 2 версії меморандумів щодо припинення вогню і можливого теоретичного припинення російсько-української війни. Україна свій меморандум давно підготувала і передала посереднику Сполученим Штатам Америки. А росіяни цього не роблять. Росіяни хочуть, аби Україна от за декілька днів зустрілася із росіянами, там 2 числа, і тільки особисто росіяни передадуть меморандум. Можливо, вони не в курсі про існування інтернету або інших засобів зв'язку. Можливо, росіяни хочуть запрягти Лаврова, і поки він доскаче до Стамбула, то якраз буде 2 червня,
Але ото таким чином росіяни просто тягнуть час. Замість того, щоб передати свою версію меморандуму, який, давайте будемо казати відверто, буде просто вимогою про капітуляцію України, вони кажуть, що от для передачі треба особисто зустрічатися. Поведінка росіян абсолютно зрозуміла, вони просто тягнуть час, намагаються зірвати переговори і вимагають, аби Сполучені Штати Америки участі у цих переговорах не брали, тому що росіяни зацікавлені у тому, щоб Сполучені Штати Америки вмили руки і відійшли взагалі від питання врегулювання російсько-української війни. Проте, на жаль, у цієї російської вистави є таки один найважливіший глядач, який поки що ведеться на усю цю дурню від росіян. Це, звісно, президент Сполучених Штатів Америки Трамп, який каже і зараз, що він би міг запровадити от найпотужніші санкції проти так званої Росії, але не хоче нашкодити переговорному процесу. Якщо я думаю, що близький до укладання угоди, я не хочу зіпсувати це, роблячи так. Дозвольте сказати, я набагато жорсткіший, ніж люди, про яких ви говорите. Але ви повинні знати, коли це використовувати. Якщо я думаю, що це зашкодить угоді, це не моя війна. Це війна Байдена, війна Зеленського і війна Путіна. Ну, ми вже все це чули. Можливо, навіть Трампа покусав Олексій Арестович, тому що він регулярно повторює, що от за 2-3 тижні, можливо, усе стане ясно. І вчора Трамп знову сказав, що, можливо, ситуація проясниться тижні за 2. Я не можу вам це сказати, але дам знати приблизно за 2 тижні. Протягом 2 тижнів ми дізнаємося дуже скоро. Ми дізнаємося, чи він нас водить за ніс, чи ні. І якщо так, то ми відповімо трохи інакше. Але це займе приблизно 1,5-2 тижні. Мені особисто складно сказати, у якій галактиці перебуває президент Сполучених Штатів Америки і з якою швидкістю він рухається відносно до швидкості світла, але точно ясно, що для нього час іде зовсім інакше, тому що іще на початку квітня він вже казав, що за 2 тижні буде усе очевидно. Я розповім про це через місяць чи через 2 тижні. Побачимо, що це буде. Ми почуємо від них цього тижня. Дуже швидко, насправді, побачимо. Можливо, діду таки винайшли машину часу, і він нею активно користується і просто плутає дати, бо наприкінці квітня він також казав про 2 тижні, а вже місяць минув. Яка справжня дата, який графік? 2 тижні або менше. Дональду рано чи пізно таки доведеться ухвалювати неприємні для нього особисто рішення щодо так званої Російської Федерації і Владіміра Путіна, тому що усе більше очевидним є те, що росіяни з нього просто насміхаються і глузують, причому навіть публічно, не соромлячись у прямому етері. Хочется Дональду Фредовичу сказать, какие у вас претензии, господин? Вы ведете войну, продолжаете, вы нас дурите просто. Ну ты же врешь. Ты же обманываешь нас. Почему мы должны верить тебе? У будь-якому разі ми із вами, друзі, не повинні мати ілюзій. Трампа влаштує будь-яка заморозка російсько-української війни. Якщо він буде бачити, що простіше натиснути на Україну для капітуляції, то він буде це робити. Тож нічого приємного від нього ми, принаймні, поки що не чекаємо. Зате маємо деякі приємні новини з Німеччини. Німеччина посилює оборонну співпрацю із Україною. Ми будемо продовжувати нашу військову підтримку і розширювати її, щоб Україна могла і надалі протистояти цій російській агресії зараз і в майбутньому. Ми із вами не знаємо точно, чи отримає Україна ракети Таурус. Мерц буквально от учора сказав, що він не виключає цього, але, як відомо, Німеччина нещодавно засекретила інформацію про поставки озброєнь до України, тож, якщо ці ракети нам і передадуть, ми про це вже, можливо, дізнаємося після їхнього застосування. Але є дещо навіть краще за ракети Таурус. Я поясню, ракет Таурус у Німеччини не так вже й багато. Виготовляти їх у великих об'ємах, принаймні поки що, Німеччина не здатна. Але німці можуть нам допомогти інакше. І сьогодні наші міністри оборони підпишуть намір щодо закупівлі далекобійних систем озброєнь українського виробництва, так званих Long Range Fires. При цьому не буде обмежень по дальності. Німці планують інвестувати у українську оборонку, а точніше у виробництво українських далекобійних дронів та ракет. І це навіть краще, аніж передача Україні ракет Таурус, тому що німецькі технології, німецькі
фахівці допоможуть нам набагато швидше виробляти більші обсяги ракетного і дронового озброєння, аніж вони би виробляли у себе у Німеччині. Тож чекаємо на позитивні новини і надалі із цього питання, а росіяни вже превентивно горять. Смотрите, это не что иное, как дальнейшее провоцирование войны. Смерцам не повезло. Мерц именно генетически ненавидит русских. Але зараз треба відповісти на питання, що буде далі із нами у короткостроковій перспективі. Далі росіяни будуть здійснювати свою літню наступальну кампанію. Один із напрямків, де вони хочуть наступати, це не секрет, це Сумщина. Але наш противник зараз аж занадто самовпевнений. И у меня такое ощущение, что Верховный Главнокомандующий нас уверен в том, что скоро фронт обрушится, и Украину можно заставить капитулировать. Но он же был уверен в 22 году, что в Киеве будут встречать с цветами, и послали туда росгвардейцев с алюминиевыми щитами. Правительство живет на другой планете. Надмірна самовпевненість призводить до помилок. Сподіваємося, росіяни припустяться дуже серйозних, але тільки на це не розраховуємо. Як завжди, я кажу, ми маємо розраховувати передусім на самих себе. І маємо пам'ятати, що проти нас воює дуже серйозний противник. І зараз надзвичайно важливо продовжувати допомогу нашому війську, зокрема й дронами камікадзе. Потому что на фронте ситуация мало что изменилась. По-прежнему вот малое нижнее небо за противником. И он действительно контролирует ЛБС и гораздо глубже территорию. Для кращого контролю лінії бойового зіткнення, для того, щоб росіяни дохли у промислових масштабах і щоб вони отримували, як оцей висловився, глубже, наші воїни завдяки вам отримали іще 470 нових FPV. Всіх вітаю. Ми взвод безпілотних авіаційних комплексів 4-го механізованого батальйону окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького хочемо висловити величезну подяку спільноті Стерненка, а також особисто Сергію Стерненка за надані русорізи. Кожен з них знайде свою ціль, кожен з них наближає нас до перемоги. Разом ми сила. Всім дякую. Слава Україні! Ми військовослужбовці 5-го прикордонного загону підрозділу «Прайм». Дякуємо спільноті Стерненка, а також пану Сергію за надання 70 дронів типу FPV для знищення ворога на нашому напрямку. Слава Україні! Героям слава! 54-та окрема механізована бригада, батальйон безпілотних систем «Небесна кара» приносить велику подяку спільноті Стерненка за надані нам високоточні і технологічні дрони «Русоріз», за допомогою яких ми будемо ще ефективніше знищувати ворога. Слава Україні! Героям слава! У нас, на жаль, усе ще є дефіцит русорізу. Багато дронів ми видаємо у борг, тому що не можна зупиняти поставки дронів на фронт, навіть коли не вистачає грошей. Тож я знову прошу вас про допомогу. Продовжуйте допомагати силам безпеки та оборони України.